Очільник управління освіти Олег Білорус розповідає, вартість харчування у садочках не переглядали із 2018 року. Тож, за його словами, розгляд цього питання на засіданні виконкому ініціювали самі батьки. Всі ми розуміємо, що за 2,5 роки змінилася вартість транспортних витрат, продуктів, заробітна плата і таке інше. Віднині батьки будуть змушені викласти за харчування дітей на 15 гривень більше. Члени виконкому нові зміни підтримали одноголосно. Хто за? Проти? Втримались? Дякую. Не обійшли увагою і скандали з заступником начальника відділу містобудування та архітектури. 16 лютого після обшуку в міськраді чиновника затримали після отримання хабара – 28 тисяч гривень. Його вже звільнили з посади. Засудив дії експосадовця міський голова. Якщо хтось взяв взятку, то і це доказано, так? То ці люди не мають права працювати взагалі ні в міській раді, ні в будь-яких інших органах і повинні нести 100% відповідальність за свої дії. Правозахисник Віталій Купрій вважає цей осуд про людське око, адже пан Маркушин і сам має що приховувати. І в цій ситуації зрозуміло, що він сам і є очільником корупції в місті і покриває цих корупціонерів. Я вимагаю зараз у пана Маркушина виконати норму закону, провести належне службове розслідування, якщо він хоче довести зворотнє. Затвердили на засіданні й платні послуги, які надають Ірпінська спортивна школа та Центр первинної медичної допомоги. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».